Пане Артуре, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. На сьогодні хоча б приблизно підраховували збитки, власне, ті громади, які зазнають руйнувань, про які розміри можемо говорити? Території, які знаходяться на лінії зіткнення, а це територія Гуляйпільської, Оріхівської, Пологівської громади, Преображенської громади, частково Возвіжівської громади, там, де лінія зіткнення, там постійно йде руйнування, і ми маємо сьогодні зафіксованих по всій території району близько 2900 зафіксованих і внесених в реєстр, в тому числі це інфраструктура і дорожня, і це газоводи, і це електрика, і це житловий комплекс, багатоповерхівки, і близько 3000, які ми ще не можемо внести, бо не зроблений опис, бо ми не можемо достатися із-за інтенсивних обстрілів до цих будівель або цих об'єктів. І ми сьогодні констатуємо факт, що 1000 об'єктів повністю зруйновані. А якщо підраховувати в грошовому еквіваленті? Тільки після того, як буде проведена певна експертиза. Можу сказати, що якщо взагалі ми кажемо, попередні експерти кажуть про більше 6 мільярдів доларів збитків нанесено Запорізькій області, то якась частина є і певно в Пологівському районі. Яка саме, ми визначимося безпосередньо, як уже близько того, як ми підемо разом з експертами і будемо мати певні розрахунки. Щоб бути об'єктивними, я скажу, що, напевно, це більше як 2-3 мільярда доларів. Я думаю, це 100%. А ще ми знаємо, що руйнування продовжується, і ця цифра може зростати. Але саме об'єктивно ми з вами скажемо тільки після того, як ми вже будемо на тій території, де можна зробити певне оцінювання, і далі ми будемо говорити про ці збитки. Але вони дуже сьогодні серйозні, дуже серйозні. Бо якщо ми кажемо про зруйновані 100% шкіл у Гуляйполі, практично всі об'єкти зруйновані освіти у нас і в Оріхові, і ми маємо сьогодні інформацію, що 50% зруйновано також і в Пологівській громаді, а сьогодні наново відбудувати шкільний заклад. Ми маємо такі величезні цифри, я думаю, що значні суми, значні. Тобто тут можна говорити не лише про те, що після перемоги буде відновлення, а в деяких випадках і повністю будівництво з нуля. Ви знаєте, моє бачення таке. Ми сьогодні працюємо над планами деокупації кожної територіальної громади. І кожна громада правильно висловлює своє бачення, що необхідно наново починати коригування генеральних планів. Для чого це необхідно? Для того, щоб, якщо ми кажемо про будівництво, ми маємо розуміти, а чи потрібно відновлювати, а якщо потрібно, то саме де і яка нова якість буде цього об'єкту. Ми знаємо, що сьогодні потрібно все робити за прив'язкою до нових генеральних планів, де по-іншому, по-новому, з автономією і безпекою потрібно робити електричні мережі, водоводи. Якщо там є газ, потрібно про газоводи подбати і таке інше. І якщо ми по-іншому вже з боку безпекової складової підійдемо до рішення комплексно цих проблем, ми будемо розуміти, що в майбутньому, якщо буде нова агресія, то ми зможемо убезпечити наші мережі від масового руйнування те, що ми маємо сьогодні на наших територіях.
Бо практично на лінії зіткнення ми не маємо сьогодні ні світла, ні води, ні газу. І люди потерпають сьогодні, ті, що залишилися, від того, що не надаються елементарні життєві такі послуги, які ми звикли в мирний час їх отримати. Це дуже велика сьогодні проблема і складний дуже ремонт. Бо у нас все було на поверхні. Ми маємо сьогодні дуже велике руйнування мереж електричних, мереж газових і також магістральних, підземних газових мереж високого тиску, за результатами чого сьогодні немає, ну, напевно, більшої половини області немає сьогодні постачання газу. 240 населених пунктів в районі, з них 174 знаходяться за лінією фронту, а це 73,5%. І ми маємо сьогодні таку картину, що за лінією фронту, подалі від нього, там хоч люди мають електроенергію і мають змогу приготувати їжу у себе вдома на електричних якихось там приладдях. А що стосується безпосередньо далі проходження зимового періоду, це така, напевно, буде велика проблема, і люди, які ще там залишились і мешкають в багатоповерхівках, ми рекомендували, по-перше, це евакуюватися в місто Запоріжжя і в більш безпечні регіони нашої країни. А слідуюча ситуація – це коли людям прийдеться переходити в приватний сектор, там, де є можливість мати, люди мають твердопаливні котли, печі, відповідно, і там ну, жити який-то зимовий період. Хоча ми сподіваємося, що деокупація відбудеться, і вона відбудеться дуже скоро. Сподіваємося, це буде дуже швидко на кшталт, як в Харківській області. Но все одно ми йдемо в зиму. А якщо ми йдемо в зиму, відновити і електрику, і газ – це потрібен час. І ми сподіваємося, однозначно будемо працювати дуже напружено і дуже ефективно, але за цей зимовий період нам потрібно буде для себе розуміти, скільки населення буде ще знаходитися на території, скільки потрібно ще в небезпечні наші райони, як то кажуть, приділити увагу людям. І надалі поетапне відновлення роботи інфраструктури і відповідне заселення в зворотньому порядку там, де це можна робити. Власне, ви зачепили вже опалювальний сезон, оскільки дійсно вже йде час до зими. Чи розробляли, можливо, план для тих людей, які там будуть лишатися, можливо, гуманітарна допомога у вигляді теплих речей, буржуйок, пілетів? Перш за все, це створення пунктів обігріву. Обігрів – це такий він, ну, скажімо так, дуже простий. Це звичайна піч-буржуйка, і вона має ну, в середньому потужні 7,5 кВт теплової потужності. Це десь близько 20 квадратних метрів обігріву. Зроблені всі розрахунки. На сьогодні маємо в Оріховській громаді, в Углепільській громаді частину вже отримано таких печей, плюс маємо заявки на теплі річі, одіяла, шкарпетки, інші такі річі, але ми намагаємося більшість людей сьогодні і проводити з ними таку роботу, щоб все ж таки їх евакуювати, бо небезпечно сьогодні залишатися в зимовий період з такою несталою обстановкою, і вона більше залежить не стільки від зими, скільки від інтенсивних бойових дій.
І нам би хотілося все ж таки ще раз звернутися до наших мешканців, яких осталось на територіях, саме де точаться бойові дії, на лінії зіткнення, це менш як 30% населення від того, що було до війни. За ці декілька тижнів ми евакуювали в геріатричні центри близько 40 наших мешканців, і ця операція ще продовжується, евакуації. Були задіяні служби ДСНС, поліції, військові, безпосередньо комунальні служби і служби міських рад. І ми намагаємося це зробити більш безпечно, бо ці всі заходи, вони проходять, на жаль, сьогодні під обстрілами, і вони небезпечні для персоналу, який це робить. І коли ми раніше звертались до людей, до їх родичів, знаєте, люди все ж таки до останнього сподівалися, що закінчуються бойові дії. Ми бачимо, що не можемо ми далі вже продовжувати цей термін перебування, коли ми йдемо в зиму, і людям потрібно, окрім догляду, і ще мати безпечні умови. А якщо люди виїжджають, евакуюються, чи мають змогу вони десь проживати? Де розміщуєте їх? Я маю на увазі ось тут не лише день-два. Ситуація слідуча. На наших фондах, які нам на сьогодні надають і міська, і обласна влада, дійсно, ми говоримо про те, що у нас є 2 тижні для того, щоб людина адаптувалася, підготували документи, підготували речі, і ми рекомендуємо далі їхати в центральні, західні райони і області, там, де у нас є певні місця, які нам надають наші колеги в розміщенні безпосередньо. Це інтернатні заклади, заклади освіти і таке інше. Там такі умови є, так же само, як і у нас. Але ми розуміємо, що та кількість, яка сьогодні залишається на територіях, яка сьогодні підлягає евакуації, ми повинні людям казати чесно, що ми маємо вас сьогодні тут адаптувати і далі безоплатно надати можливість вам переміститися в більш безпечні регіони. Така робота також проводиться, і у нас з цим на сьогоднішній день особливих проблем немає. Що з окупованими територіями на сьогодні? Чи маєте зв'язок з населенням там? Ми маємо можливість через інтернет-мережу спілкуватися і отримати інформацію про життя наших людей, про їх існування, про те, що там відбувається, але в дуже такому, я би сказав, обмеженому контенті. Але ми розуміємо ситуацію, вона нами моніториться. Я не скажу, що вона контрольована, бо вона не має бути контрольована, бо ми там не присутні. Але нас інформують, і інформація з різних джерел, вона підтверджується, і ми робимо об'єктивну картину і розуміємо, що населення, наші люди, наші громадяни, вони чекають, скоріше, звільнення, вони чекають на ЗСУ, вони чекають, коли ми повернемось і розпочнеться нормальне людське життя. Питання псевдореферендуму. Чи розповідали люди, що там відбувається, можливо, переховувались, можливо, їх залякували? Кількість, по-перше, людей, яка залишилась на території, вона не відповідає, якщо б відбувалось мирний час, якийсь мирний захід, любе голосування, та кількість людей і та кількість від цих, які залишились, які проголосували, вона не має свого значення. По-перше, це по кількості людей. По юридичному казусу це неможливо, оскільки в Російській Федерації нема такого поняття в Конституції і законі. І люди це розуміють, ми доносили про це. Для того, щоб створити фейк, зробили декілька, взяли колаборантів, як правило, по всіх територіях, дали їм ящички в руки, дали
якісь бумаги формату А4, і пішли вони по хатках. Пішли по хатках з автоматниками. І військові стоять і заглядають, як людина в їх присутності деяку позначку ставить. Ми знаємо приклади, як люди відмовляли, лаялись на військових, незважаючи ні на що. І ті, хто приймав участь і робив якісь там пам'ятки і записи, відповідно, напроти кожного прізвища, який був у списках, ставили там відповідні позначки. Що це, ми поки що не знаємо і які будуть наслідки. Але ми маємо що на сьогоднішній день? Візуалізація для населення Російської Федерації зроблена. Картинка є, тепер це все пропагандистська машина упакує в якусь обгортку і подасть так, начебто населення наших окупованих територій проголосувало за. А ми знаємо, що це, ну, це неможливо. І так не було. Насамперед, людей дійсно і їм погрожували, і залякували. І, знаєте, як то кажуть, різні були ситуації. А були такі, що люди, які виконували, грали роль членів комісії, так званої виборчої, приходили і вони давали можливість, щоб людина зайшла в хату і там якусь позначку поставила. Але коли цей бюлетень попадав у цю скриньку, військові вскривали і дивилися, яка позначка саме стоїть в цьому бюлетені. Такий фактор психологічної дії на людину, він також використовувався нашим ворогом. Про це ми теж знаємо, і ми всі розуміємо, під яким тиском проводилась ця фейкова акція, а я би сказав, це спеціальна психологічна і спеціальна інформаційна операція Росії для того, щоб зробити повну окупацію і захват нашої території. І неважливо, скільки би людей би знаходилось і які би результати би принесло це голосування. В більшості маємо інформацію, що внутрішній супротив наших людей все ж таки відбувся. В більшості. Але ми не виключаємо і знаємо, що є люди, які погодились працювати добровільно на окупаційну владу. На сьогодні що можете порадити ось тим людям, які залишаються на окупованих територіях? Ну, перш за все, це по можливості сьогодні потрібно виїжджати з цієї території. Це по-перше. По-друге, якщо немає такої змоги виїхати, то потрібно розуміти, що відбудеться деокупація, і потрібно зберегти життя і здоров'я своїх близьких. Потрібно сьогодні створити безпечні умови, погріба, підвали, укриття. Їх потрібно обладнати, зробити певний запас їжі, води, для того, щоб люди залишились живими. Бо, як ми маємо вже досвід з визвольної операції контрнаступальної наших Збройних сил, ми бачимо, що йде також руйнування об'єктів і житла людей. І тому ми просимо максимально зберегти здоров'я і життя наших громадян. Ну і по-третє, максимально ухилятися від прямих контактів з окупантом. Бо будь-який інший контакт, ворог, він має дуже велику агресію, він відступає, він може застосовувати вогнепальну зброю проти цивільного населення. Це дуже небезпечно. Тому ось такі фактори ризику ми маємо, бо це війна. І по можливості також закликаємо наших громадян максимально евакуюватися в підконтрольну територію, щоб ми змогли надати повний комплекс і забезпечити безпеку наших громадян.
Повертаючись, власне, до територій підконтрольних Україні і до територій, які знаходяться на лінії зіткнення, де тривають обстріли, як, власне, там з тим, як працює інфраструктура? Маю на увазі тут медичні заклади, освіта, комунальні підприємства. Що стосується освіти? Практично весь освітянський простір нашого району працює відповідно до наказів Міністерства освіти і науки, департаменту облдержадміністрації, розпоряджень органів місцевого самоврядування дистанційно, тобто онлайн, також застосовуються сімейні форми навчання та інші. Всі працюють в законодавчому полі України. Але ми сьогодні констатуємо, що 10 шкіл в районі перейшли працювати, а це 99 вчителів і близько 400 учнів перейшли працювати на окупаційну владу за програмою країни-агресора. Таку інформацію маємо, і це дуже невелика кількість вчителів, якщо у нас рахувати в районі близько 2000 і близько 15 тисяч учнів. Це незначна кількість, і це говорить про те, що більшість вчителів виїхала на підконтрольну територію, значна, і більшість також учнів виїхала на підконтрольну територію. Навчання проходить в правовому полі України. І це добре. Маємо інформацію, що учні, які сьогодні навчаються за програмою Російської Федерації, вони просять наших вчителів, які знаходяться саме тут, і в тому числі в місті Запоріжжя, щоб додатково займатися за нашою програмою. І це такі факти є, і це не може нас не тішити, тому що люди проявляють, перш за все, батьки і діти, державну громадянську позицію. Далі, що стосується наших медичних закладів. По району їх 18, в тому числі 6 закладів вторинної ланки, всі інші первинної. Первинна ланка, вона працює скрізь, але в обмеженому варіанті, тому що ми маємо, на жаль, не всі населені пункти, змогу сьогодні обслуговуватися. Але там є доктор, є середній медичний персонал і максимально намагається надавати людям посильну допомогу. Розумію, що це не та якість, яка була у мирний час. Що стосується вторинної допомоги. На жаль, в Розівці ми не маємо сьогодні зв'язка з вторинною ланкою, бо розуміємо, що ВО головного лікаря з перших днів перейшли на роботу к окупантам і там зробили військовий госпіталь. В інших територіях, наприклад, у місті Пологи був захват окупантам лікарні, і там вони організували госпіталь, і вимушені наші лікарі були переїхати в місто Запоріжжя, де кілька лікарів залишилось на місці, але первинна ланка там працює і надає посильну допомогу нашим громадянам. Комунальні служби по-різному. Деякі були, ну, як сформовані, так і сформовані, але змінилося керівництво. Різні історії щодо оплати комунальних послуг за рахунок нашої держави. Деякі дільці набувають собі таких власних повноважень і намагаються з людей ще брати кошти за це. Але що стосується безпосередньо роботи людей водоканалів, людей, які працюють в системі обслуговування електричних мереж, всі інші, вони також не менш героїчні люди, бо я знаю, що на лінії зіткнення сьогодні працюють бригади наших електриків, які просто творять чудеса. Про бюджет. Що з бюджетом Пологівського району? 15 територіальних громад мали власні надходження і планували у 2022 році отримати близько 1 мільярда гривень в свій бюджет. Війна
дійсно зробила такі страшні корективи, що практично вся економіка, весь потужний, я би сказав, і промисловий, і аграрний потенціал залишився на окупованій території, і він сьогодні практично знищений. Зрозуміло, що якщо не працює економіка, неможливо далі сплачувати ПДФО. Якщо це основний податок, сьогодні ми кажемо, з доходів фізичних осіб, і він є складовою місцевих бюджетів, то ми маємо прогноз на кінець року 32% виконання цього плану. Це близько 350 мільйонів гривень будуть отримувати бюджети територіальних громад. Прикро, дійсно прикро. Але я сподіваюся все ж таки, що відродження економіки після нашої перемоги, воно буде мати певні темпи, і розуміючись на сільському господарстві, маю сказати таку річ, що якщо ми проведемо всі заходи по розмінуванню наших основних засобів, а це перш за все земля і земельні ресурси, наші аграрії мають дуже швидко відновити, ну, перш за все, і продовольчий баланс зернових олійних культур, які є основою вирощування в сільськогосподарському Пологівському районі. І далі, дай Бог, щоб працював нормальний ринок. І я думаю, що за 1.5-2 року ми складову в частині аграрної, ми її встановимо. Що стосується промисловості, звичайно, там буде трішечки важче. Але за рахунок того, що спеціальні програми, які сьогодні вже є в державі, це і відновлення малого, і середнього бізнесу, і грантові програми, да, їх зовсім поки не така велика кількість може опанувати, бо ми маємо сьогодні, да, таку військову складову непросту на території. Я думаю, що впевнено. І за рахунок міжнародних грантів і міжнародної допомоги район має, просто має розвиватися дуже динамічно. Пане Артуре, я вам дуже дякую за розмову. Впевнена і віримо в швидку деокупацію, і віримо в Збройні Сили України. Так, віримо, і слава Україні. Героям слава!